Добрий вечір. Про найцікавіше зі спорту далі на ICTV. Останній матч однієї 16-ї фіналу Кубку України з футболу ВПК «Агроолімпік» сьогодні не відбудеться. У клубі з Дніпропетровщини більшість гравців хвора на коронавірус. Напередодні всі команди прем'єр-ліги пройшли далі. З 1/8 стартує Луганська «Зоря», «Шахтар» і «Динамо» кубок почнуть чвертьфіналів. А цього вікенду відбудуться матчі 5-го туру чемпіонату. «Зоря» навряд чи обіграє «Динамо» 13% вірогідності їхньої перемоги проти 64. Нічия 23%. Донецький «Шахтар» у Чернігові зіграє проти Десни, відкриє тур у суботу «Дніпро-1» та «Ворскла». Спонсор показу парі матчів «Грають вони, перемагаєш ти». «Житлобуд-2» – володар футбольного Кубка України серед жінок. У фіналі харків'янки здолали торішніх фіналісток з Херсонщини «Восход» 1-0. Скандальний боєць змішаного стилю Конор Макгрегор повертається. Ірландець, який влітку закінчив професійну кар'єру, анонсував свій наступний бій. Колишній чемпіон UFC 12 грудня вийде в октагон проти американця Дастіна Пор'є. Про поновлення кар'єри Конора не йдеться. Бій благодійний. Це все на цю мить. Наступний спорт дивіться вже завтра вранці. Гарного вечора. Вривайся в зарубу.